даже вікна, як відкривала, вообще душно. Даже вітру не було сьогодні. Завтра будуть вести хлопчикам, якраз заберуть. Їм хорошо, вони там раз розігріли і все вже. Мене звати Надія Анісімова. Займаюся громадською організацією «Батальйон Бабуся». З 2022 року, як почалася повномасштабна війна у нас в Україні. Зразу в ВПО ми взагалі не допомагали, ми тільки для військових допомагали. Потім, як уже людей почали привозити сюди, вони голі, босі, і в дітця нема, що і діти в їх. Я вже давно на пенсії, сама вихователь. Дізналися, що є в нас поряд тут батальйон «Бабуся». Значить, треба допомога. Чим? Випічкою. Ми почали допомагати випічкою періодично. Дізнавалися, коли там треба випічка, і пекли. Дома пекли і приносили. А потім нас прийняли в свої ряди до батальйону. То переселенцям допомагаємо, там речі розбираємо. Я намагаюся пекти дома. Все дома печу. І потім приношу, вранці приношу. Ну, а в мене є бабусечка така, їй 80 років, то вона теж допомагає, пече. І горішки мені можуть напекти, принести. Ти кажи, Галина Іванівна, коли там треба буде хлопчикам. Я бабусечки з пенсії по 200 гривень принесуть, дадуть. От старики більше допомагають, ніж молоді люди. Батальйон «Бабуся» повезли, обід були і почали дякувати. Ой, дякуємо бабусям за смачний там обід. І так само по собі воно і пішло. Батальйон «Бабуся» так і назвали. Думаю, в мене дівчата круті, вони самі кращі, не впали духом, хоча вже у віці вони, вважай, всі. І були повітряні тривоги, всі тікають у сховище. Вони перехрестилися, а що буде, то й буде. А ми варимо, то що нам треба по часу доставити обіди. Ми дуже-дуже багато готували. І сила була, і ви знаєте, надія була, що та ось, ну скільки там, ну рік, ну два, і все, ми переможемо, все буде добре. Ну, поки що затягується. Люди, які перші роки нам допомагали, чи зневіра якась появилася, чи що, вже менше стали нам допомагати. Ну, а нам що залишається? Ми взялися, то й робимо до кінця. Зараз, звичайно, дуже важко, в якому плані самі ми те, що свої гроші виділяємо, кошти на готування їжі, це все не має значення. Але іноді переживаємо, щоб було за що доставити. Метки запаювані, це печінковий паштет, ми отак робимо, запаюємо. Ну, це вареники там, і оце ми по чуть-чуть робимо і складаємо, щоб все заморожено було. Жінки є, чоловіки. Мій чоловік Світлана Миколаївна, чоловік також, він шахтар, все життя пропрацював. Графік 24/7, можуть в будь-який час підняти, тож що в мене, що, по суті, волонтерство ще і як керівник ОСББ, і аварійні випадки можуть бути, і все. Я тут вдома, тут можу за 5 минут, уже мене немає. Щоб були такі люди, прийшли, сказали, що ми хочемо у вас у громадській діяльності працювати, то такого немає навіть. Я думаю, що устали вже до цього. Дійсно, що тяжко цей тягар витримати і працювати. Ну, нелегко бути волонтером. Та мальчики хай беруть. Богдан, а давай тоді. Оту кашу вона тяжола, хай бере. Цю?
Ні, воно в пакеті. Каша готова, то можеш на роботу. Обережно. Каша з м'ясом добра. Да. Був випадок колись, якщо можна, я розкажу. Мій брат був живий і ще і приїхав у гості, і до нього приїхав побратим, вони кажуть, да? І розповідає, як в Донецькій області взимку його хлопці обігріли, дали йому там шкарпетки, дали йому дуже смачні пиріжки. Каже, я навіть собі етикетку зірвав, і це була етикетка наша, батальйон бабуся. Я Наді дзвонила, ми так плакали. Як ми вдома, да? І поїли, і поспали, а в їх условіях там таких немає. І ми не дужні ділити, що вони там з другого города, може, чи з області. Вони мені взагалі всі рідні. То, що ми дійсно привикаємо до їх, як приїжджаєш, а де там той, а його нема вже. Оце саме таке тяжко, да. А так привикаєш до їх приїжджаєш, вони вже обнімають, ждуть. Ми вже вас чекаємо, добре, кажу, ми вже доїжджаємо. От такі випадки. Бувають, да, випадки такі, що не доїжджаємо взагалі. Вони нам кажуть, повертайтеся назад, не їдьте до нас. Бувають такі випадки. Ще тяжко. Іноді, да, руки впускаються, думаєш, все. Все, закрию, буду вдома, спокійно на роботу ходити, ні, чи не займатися. А тоді, ну, толку, якщо я опустю, другий, третій опусте. Ну, хлопцям оцього не легше, да? Вони ж не опускають руки. Мені допомагають в цьому тяжкий час, да, витримати мої рідні і друзі. У мене донька, вона як психолог мені. Іноді взагалі вже не хочеться нічого, а потім думаєш, що в мене діти тут. Вони не втекли, вони хочуть жити в Україні. Заради дітей і онуків хочеться дождатися і жити спокійно вдома. Не хочеться нікуди тікати.